На проспекті Металургів 98, саме біля багатоповерхівки, розпочали будівництво магазину. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися стурбовані мешканці. Чи є дозвіл на цей об'єкт та що саме планується в ньому продавати? Разом з містянами відповідь на ці питання шукали наші кореспонденти. Проспект Металургів 98. Ось цю споруду щойно почали будувати. Проте місцеві вже хвилюються. Мовляв, двоповерховий магазин закриватиме світло. До того ж, неподалік є ринок, тому торговельних об'єктів достатньо, вважає мешканка 98-го будинку Катерина Олександрівна. А ще магазину не вистачає. Да, наверное, ще построїв в такому місці, щоб буде він круглосуточний. Так що ми не хочемо цього. Віктор Петрович скаржиться, сусіди вже зібрали 30 підписів проти будівництва магазину. Але роботи тривають. Чоловік побоюється, що це буде чергова наливайка. Це буде очередний гадюшник називатися. От у нас рядом один гадюшник, алкаші збираються. От буквально за забором. І це буде ще новий гадюшник. А от представник власника має іншу думку. Олексій говорить, усі документи на будівництво є. У магазині продаватимуть виключно насіння. А по закінченню робіт ця територія стане чистішою. Хоча тут наоборот, ви ж бачите, що тут ходять собак, вигулюють і грязь. А цю територію облагородять. Вона буде і чище виглядіти. Дозвіл на будівництво магазину непродовольчих товарів у підприємця є. Всі нормативи дотримані. А згода мешканців сусіднього будинку за законом не потрібна, пояснила директор департаменту по роботі з активами Світлана Штенда. Земля була виділена по закону, без відклонення від норм законодавства в рамках договору оренди землі. На такий же самий срок, положено по закону, і з таким же самим цільовим назначенням. Цільове назначення – це реалізація сім'ян і мелкорознічного сільхозінвентаря. Яна Миронченко, Ганна Слюсарева, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало».